Благодійний турнір «Зимовий кубок театральної ліги» напередодні відбувся у Києві. За нагороду змагалися 6 театральних команд Києва та області. Мета ж змагань – допомогти будинку ветеранів сцени імені Наталії Ужвій. Наразі він заповнений менше, ніж наполовину. Там мешкають 20 видатних діячів культури. Тему продовжить Магда Кривов'яз. Я родилась за кулісами. 38 років свого життя Мариця Данілієва присвятила сцені. Акторка родом зі Львова, грала у першому українському театрі дітей та юнацтва. Наразі мешкає у будинку ветеранів сцени. Тут є те, що я в житті не мала тільки на гастролях, окрему кімнату. Це для мене це велике щастя. Раніше, розповідає Мариця Миколаївна, потрапити в цей будинок було престижно, хоча були часи, коли він був на межі закриття. Директор їздив по городам, по театрам з протягнутою рукою. Дайте хоч бурячка, хоч картопельку, мені нема чим моїх старих годувати. Але поступово заклад виходить зі скрути. Нинішній директор розповідає, останнім часом державне фінансування значно збільшилось, та й спілка театральних діячів допомагає. Але все ж таки визнає, проблем вистачає. Є багато задач, є багато побажань, щоб ми, скажімо, покращили і стан будинку, і знаходження тут наших жителів. Треба зробити поточний ремонт в окремих приміщеннях, меблі закупити. Косметичний ремонт в будинку робився ще, по-моєму, в минулому столітті. Аби допомогти єдиному в Україні будинку ветеранів сцени, театрали влаштували благодійний футбольний турнір. В нас грають команда театру «Франка», команда театру Лесі Українки, молодий театр, театр з Білої церкви, театр імені Саксаганського та така команда збірна «Вільні актори», тобто це актори кіно. І з кожної команди є сума, яка йде одразу, це 100% допомога від кожної команди. Ідея, я вважаю, супер, підтримувати ветеранів, які зробили для сцени, для українського театру, дуже велику. Що вони наприкінці свого життя так кажуть, щоб вони ні в чому собі не відмовляли і відчували ту підтримку зі сторони молоді, яку вони колись робили в свій час. Утім, фінансова допомога, кажуть актори, не головне. Мабуть, це навіть найголовніша мета, не матеріальна, а саме ця. Щоб вони бачили, що їх люблять, що для них готові робити вчинки. Усі зібрані гроші підуть на ліки та поточні потреби будинку. Наступний акторський турнір відбудеться вже влітку. На нього прийдуть театральні команди з усієї України. Магда Кривов'яз, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».